Світлана Демчук – мати бійця добровольчого батальйону «Торнадо». Її син служив тут, ще коли той називався «Шахтарськом» від початку АТО. Хлопець на ротацію йти не хотів та запевняв, що буде воювати до перемоги. Із 17 червня його телефон не відповідає. Вже із новин Світлана дізналась, що її сина затримали. Людина воювала, людині видавали посвідчення рядового міліції, потім він мав посвідчення вже молодшого сержанта в березні місяці, йому видали. Сидів в зимі 2,5 місяці, ну так, скільки я знаю, на блокпосту в землянці. Вони щось охороняли, ну, якусь позицію. Ну і зрештою отакий... Така подяка. Несправедливість чуток навколо батальйону «Торнадо» спростовують його бійці. Чоловіки переконані, що обливання брудом – хороший спосіб, аби батальйон не заважав чиїмось інтересам. Так званий генерал, його генералом міліції не може українською назвати. Є Науменко, який торгував з ЛНР. Всі мали десяті починатися. З ЛНР-ом торгував курятиною, і батальйон «Торнадо» не дав йому просто цього робити. Відтоді, коли перекрили йому цю дорожку, почали зразу репресії батальйону нашого. Там дійсно є люди, які дійсно хочуть захищати свою державу, які націоналісти, які її люблять, і вони готові дати своє життя. І за це є своєї землі. Це просто, вибачте за расизм, бред. Який злочин? Злочин те, що людину не оформили, і він в руках зброї, чи починають якісь гвалтування розказувати. Місцевих спитайтеся, просто місцевих. Підтримати колег прийшов і позивний Борода із Айдару. Він, як і більшість учасників добровольчих батальйонів, пішов на війну одразу після Майдану. Чому зараз ці хлопці всі якісь там, не знаю, ну, зеки? Хто тоді йшов з якою зброєю? Хто мав який бронежилет? Де вони їх брали? Купляли за свої гроші. Вони були в перших рядах. Бо якби не добровольчі батальйони, то москаль вже був би в Києві. Може, там і є якісь там порушення і так далі, але їх робили конкретні люди, і відповідальність повинні нести конкретні люди, якщо є якісь проступки. От. З приводу всього підрозділу, то згадали про конкретні проступки коли? Тільки тоді, коли вони заблокували контрабанду. Під стіни обласної міліції прийшли, аби привернути увагу до своєї проблеми. І вкотре нагадати, що із громадою потрібно радитись. Чітко усвідомлюємо, що вони це питання не вирішують, але в всякому разі, коли знизу будуть йти сигнали, що громади проти розформування боєздатних підрозділів, то на це теж будуть звертати увагу. Тернопіль, ми з вами! Тернопіль разом з нами! Слава Україні! Героям!